Всім привіт! Вітаю! Hello Earth! Сьогодні ми розпаковуємо суперові кіндери. Новорічні кіндери. Кіндер сюрприз Максі. Максі. Та Чупа Чупси. Тут. І ми коли... Що, починаємо? Почнемо. Тупці. Новичка. Давай. Тупці. Латуся, починаємо з великого кіндера. Давай перше з цього почнемо. Не так. Ти хочеш чупа-чуп? Так. Давайте. Златка розпаковує чупа-чупс, а Анічка величезний кіндер. Величезний кіндер. Нічого собі, яке класне. Така капсула. Ого. Що там буде? Чекай, чекай, Златуся. Дай, будь ласка. Шоколад на тарілочку. Давай подивимося, яка там іграшка. Ще не розкривай, сонечко. Давайте подивимося. Ух! Ого! Це щось дуже класне. Дивіться, що там є. Це, напевно, буде якийсь будиночок. Так. А що це таке? Такий, це не повинен. Тут треба будинок цей скласти. Давайте. А тут має бути собачка чи ні? В першому кіндері нам попався герой з мультику Снупі та Чарлі Браун. Хлопчик, який пропонує послуги психіатра за $5. Складаємо, Анічка? Так. Я не маю маму. Так. Є його стіл, сюди чіпаємо табличку, допомога психіатра. Так, де наклейка? Нам потрібно, чи є лікар на місці? Ін. Ін? Так, давай. Мама, чака-чака. The doctor is in. Є. Наступне, ставимо стіл на сніг. В умовах полярного полюсу, напевно, це все відбувається. До столу чіпаємо таку от шуфлядку, коли куди наш лікар хоче кидати монетки. Так, і кріселко нашого лікаря. Чекай, це щось таке. Ось отак. О! Треба мати досить сили. Мама, не нормально. Я не можу. Я кузю. Покажи златочка хлопчика. Малечко. Покажи златочка хлопчика нам. Ну? Який гарний. Дуже гарний. А це вся колекція. Снігова колекція, так? Крісло для хлопчика готове. Тепер зверху нам залишилось закріпити стіл. Так. Златочко, дай Ані хлопчика. Так. Подай, будь ласка, Анюті. Сади Анічка нашого психіатра. От він, бачиш, отак ножками буде відкривати шухляду. Це взагалі не дуже красиво. А такий кіндер. О! О, він коли відхиляється назад в кріслі, відкривається його шухляда, коли він, куди він пропонує кидати його $5. Класна іграшка. Ну, так, і тут покажи, може... Анічка, як це відбувається. Опа! І це може бути як справжня копійка. Копілка? Можливо. Так, далі що? Златка нам відкрила чупа-чупс перший. Першому чупа-чупсу нам попалося з мультика Юху. О, яке звірятко. Таке таке маленьке. Таке маленьке. Це і. Таке пухнастеньке, так? Хвостик. Так. Татко, не пине. Такий довгий хвостик. Так, нічого собі. Тут вся колекція. А ну покажи. Покажи, Анечка. О, яке гарне звірятко. Новий ленте. Так, ставимо до наших... Це медіа. Іграшок. Ні, це не тільки це.
Починаємо розпаковувати другий кіндер. Як? Цікаво. Ти поки що побався за тусі. Допомогти? Так. Так. Збираємо фольгу. Величезний, смачнющий кіндер-шоколад. І? Що всередині? Златочка, дивишся, що у нас попадеться? О, те саме! Два однаковісінькі кіндери. Те саме! А зараз Златочка розпакує останній чупа-чупс. Справишся сама? О, Златка з тим швидко справляється. О. Бережно. Уже шоколад мамі. Так, гарна дівчинка. Витягуємо. Витягуємо шоколад. Не встиг шоколад потрапити на тарілочку. Так, що у нас тут? Теж, здається, колекція Юху Френдс. І тут у нас якийсь інакше пухнасте звірятко. Анічка запихає хвостик. Це дівчина. Постав собі на долоньку, тоді його буде добре видно. Ой. Так, Златуся, шоколад досить наминати. Ми з нього щось приготуємо смачненьке. Акробат, акробат. Хвостик можна загнути, щоб він не залежав. Так, і що ми маємо? Копай. Маємо двох психіатрів і двох психіатрів-юху. До зустрічі! Ставляйте і підписуйтесь на мій канал.